вниз. Ти маєш що сказати, але ти мовчиш. Ти маєш іти. Відведу запалі світ. Підтримка чує біт. Іти до своєї мрії, робити все, щоб ваша мрія збулася, і робити все, щоб всі ваші мрії збулися. Дякую вам всім, ніколи нічого не бійтеся. З вами був гурт Еплес, Чернівці, дякую, це було дуже-дуже круто. Дякую, пока-пока.
We'll be right back.